Хоч цим саджанцям горіха лише кілька років, та вони вже досить міцні. Оселились молоді горіхи на цій ділянці торік, і, за словами лісівників, ця місцина їм дуже сподобалась. За один рік саджанці були дуже маленькі, може 20-30 сантиметрів, і бачите, які вони тепер. Вони були дуже маленькі, їх не було, а тепер, бачите, вони переросли, що вже не дуже видно колишка. А колишки ставилися для того, щоб коли прокошують, щоб не скосили саджанці. На площі 1,2 гектари лісівники посадили 350 дерев молодого горіха. Тут їх час від часу підживлюють, а траву, коли потрібно, підкошують. Добрий ґрунт для них. Навколо, бачите, дубові насадження. Майстер лісу постійно підживлює, допомагають йому в цьому навесні, прокошують, коли треба. Тепер на даний момент ми не прокошуємо дуже, бо щоб вони не засохали, а трава все одно держить вологу, і вони більш з трави тягнуться наверх. Поради, як правильно доглядати за горіхом, отримали від фахівців, тож інструкції дотрималась. Як результат, приживлюваність дерев майже 100%. Так, нам поради з ними дали, скільки це 9 на 9 десь метрів один від одного має бути. Потім, коли викопувалася ямка, на дно ямки ми ставили камінь, щоб корінь центральний, якби не ріс в землю, і тоді він ліпше росте наверх, ну, над землею, розумієте? І зато вони так гарно такий приріст мають за один рік. Така плантація волоського горіха, яку заклали на території Тернівського лісництва, експериментальна, кажуть в Тячівському держлісгоспі. У 2017-го ми зробили якби експериментальний такий проєкт, заклали горіхову плантацію на території підприємства, на території Тернівського лісництва, Кривська сільська рада. У перспективі ми плануємо, що ну, там десь на 4-5 рік, я так думаю, що вони вже почнуть давати нам перші плоди, надіюся. І користь від того, що розвивати не лише лісозаготівлю, а трошки переходити на побічні якби, користування, щоб лісгос міг заробляти гроші не лише від заготівлі деревини, а трошки, щоб можна було від заготівлі тих горіхів. Перші плоди на деревах з'являться років через 5, а до того часу дерева будуть охороняти та за ними доглядати.